Під час опалювального сезону розгорілася справжня теплова війна у медмістечку. В результаті рішення, яке напередодні Нового року прийняли депутати Вінницької обласної ради по заміні теплопостачальника та котла на альтернативному паливі з комерційного на державній, стався справжній тепловий колапс. Вся справа в тому, що одразу після Нового року, в середині січня, облтеплоенерго запустило власну котельню на альтернативному паливі, що знаходиться на території медмістечко, і одразу стався збій системи опалення. В холодному полоні опинилися дитячий будинок малютки, інтернат геріатричного профілю та відділення поліції. До нашої редакції звернулися вінничани з відеозаписом, який був зроблений на мобільний телефон. З відео чітко видно, що дим, який йде з труби, чорного кольору. Ми вирішили на власні очі пересвідчитися, що відбувається на території медмістечка. Не встигла новозбудована котельня приступити до роботи, як з-під асфальту запарувала гаряча вода. Чому сталася аварія, невідомо, але наслідки не забарилися. Першими відчули температурну зміну вночі відділення поліції та дім малютки. Ми зараз знаходимося біля обласного дитячого будинку малютки в місті Вінниці. І хочемо дізнатися, чи тепло спалося дітям цієї ночі, і чи добре поступає тепло в цьому році у дім малютки. Виявляється, що холодніше стало на другому поверсі, але вдень батареї знову ставали теплими. Хоча у найвіддаленішій кімнаті, де йде ремонт, і ніхто не мешкає, батареї нагрітися не встигли. Ми відвідали відділення поліції і дізналися, що в них в коридорах прохолодно, а от у самих кабінетах більш-менш нормально. І дійсно, в коридорах відчутно прохолодно. Співробітники не на камеру зізнаються, що так було не завжди, а останній тиждень. В кабінетах тепло, бо вони маленькі і нагріваються швидше. А тим часом котельня інвестора продовжує працювати. Ми запитали у співробітників, чому вони і досі не припиняють роботи. Котельня опалюється для того, щоб підтримувати в приміщенні температуру, яка не дасть замерзнути водопровідним трубам, які йдуть на дитячу обласну лікарню. Ми підтримуємо котел і це приміщення в належній температурі за свої кошти. Скільки то виходить у вас на добу? Якщо не вважати зарплату робітників, взяти тільки паливо, це в районі 2-3 тисяч гривень. На добу? Да. Але минулої п'ятниці до нас звернулися підопічні будинку-інтернату геріатричного профілю зі скаргами на відсутність тепла. Ми вирішили проінспектувати і були вражені, дійсно, температура повітря у кімнатах не вище 19 градусів, старенькі сплять у шапках та дуже тепло вдягаються. Хоча з боку адміністрації жодних нарікань не було до ситуації, вони ставляться з розумінням. Підопічні говорять, що вони дійсно останнього тижня вночі мерзнуть. Переносили тут вірші, тут руки нагнали полотно. Ну прохладно, чувствується. Та гріху. Може тепліше. Ви доудійте. Ну ти що, батарея гріхи? І це южна сторона. Коли раз буде, воно навіть як холодно, то кажеться, навіть щось з вікна дує. Ну холодно чи не холодно? Мерзле? Мерзле. А коли холодніше? Вночі. Що дує? А літом я чувствую нормально. Ну да, а в мене є старе одіяло таке, синтафонове, поверх. І все нормально. Батареї були все время гарячі. Це і п'ятниці. З п'ятниці. Стали батареї трошки. На день теплішою, на ніч холоднішою. То холодні, то тепленькі, то вже ніяк. 18 градусів. Ну, вночі, так. Да. Я під бабами одіялами, то я вже і так. А утром так обстати. Прохолодно трохи. Зараз тут дуже холодно. А два дні вихідні, субота, неділя, така холодіна була. Ми пройшлися по всіх поверхах, з першого по п'ятий. Але, як виявилося, найтеплішим місцем у будинку-інтернаті був новенький туалет з підігрівом підлоги.
Ми сподіваємося, що депутати обласної ради звернуть свою увагу на проблеми з відсутністю тепла у медмістечку і перестануть експериментувати з опалювальною системою хоча б до кінця зими. Любов Завальнюк, Володимир Романенко, спеціально для «Власне.Інфо».